Вовозільвова.нет, чорно-білий фрістайл номер 7. Якщо зараз складно і труднощі тривають більше, ніж кілька днів, пам'ятай, таке буває. Вакарчук співав, хіба хтось сказав, що буде легко, та хіба ти можеш жити без мети. Якщо зараз складно, то все лише через рік. Згадаєш це, як сон поганий, не згадаєш лік. Всьому не здалому, що за 12 місяців стало всьому, що не збулося, і всьому, що не склалося. Те, що здавалось таким приреченим і втраченим, ще до того, як це отримав якесь прокляття наче. Всього лише за рік. Викликає посмішку, з поспіхом згадує, що це також частина успіху, не ставши раз на граблі. Звідки ти будеш знати, що це таке, що на них більше не треба ставати? Які б не були гулі болючі і синяки великі, через рік це спогади тихі, навіть не крики. Якщо зараз складно, то через 5 років я навряд чи згадаю, через що я мав уроки. Я не згадаю великі образи, ні тим паче дрібні. На дурниці місця не буде в мені. Так само, як і зараз, його для цього немає. Впевненістю, а не сумнівами, себе наповняю. Себе запевняю, все буде файно, все буде. Дивлюся під ноги та дихаю на повні груди. А через 10 років свідомість ще більш доросла. Сьогоднішні напряги вже не рахуються просто. І я відверто сміюся зі всього, через що колись я страждав так щиро і так сильно злився. Час лікує, що цікаво, робить це в ту саму мить, коли здається, ніби зараз найбільше болить. Але і час, і біль насправді суть ілюзія. Ні зараз, ні через рік на це не ведуся я.